Служба безпеки заблокувала ще два канали незаконного переправлення за межі України громадян призовного віку. Зловмисники пропонували їм виїхати за кордон під виглядом представників громадських організацій, які займаються перевезенням міжнародної гуманітарної допомоги. Для цього оформлювали фальшиві документи та вносили недостовірні відомості до системи «Шлях». Вартість таких послуг становила від 1,5 до 5,5 тисяч доларів із клієнта. Сума залежала від терміновості виїзду і матеріальних можливостей утікача. На Київщині затримано 3 місцевих жителів, які маскували зарубіжні поїздки ухилянтів, а на Черкащині – 2 мешканців обласного центру. Усім повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають досудові розслідування для встановлення і притягнення до відповідальності винних осіб.